Время новостей Донбасса. У студии Сергій Гронов и Уляна Шумило из жестовой мовою. Вітаємо глядачів. Сьогодні у випуску. В Краматорську пограбували аптеку, винесли гроші з каси. Чи вдалося знайти зловмисників? Курці на зупинках. Чи можна покарати тих, хто димить серед натовпу? Та чи небезпечний тютюновий дим? Про це у рубриці «Стоп хам». Розпочинають уроки з обіймів та мріють викладати танці на фізкультурі. За два дні професійне свято вчителів. Які вони – сучасні викладачі? Звільнення території та полонених, умови проведення виборів на Донбасі – про все це ще належить домовитися під час нормандської зустрічі. А погодження формули Штайнмайєра – лише спосіб організувати цю зустріч. Про це Володимир Зеленський говорить у своєму зверненні. Далі – пряма мова. Ця формула каже лише одне – коли має запрацювати так званий закон про особливий статус Донбасу. А саме після проведення там місцевих виборів. Що далі? Завтра вибори на Донбасі? Ні. Далі відбудеться зустріч у нормандському форматі разом з президентом Франції, канцлером Німеччини та президентом Російської Федерації, де ми обговоримо шляхи припинення війни на Донбасі. Ми всі розуміємо, що на українсько-російському кордоні з нашого боку повинні бути українські прикордонники. Має статись обмін полоненими, щоб всі наші громадяни повернулись додому. І проведення виборів має відбутись не під дулами кулеметів, а за українським законодавством, з доступом кандидатів від українських політичних сил, українських засобів масової інформації та міжнародних спостерігачів з можливістю реалізації свого виборчого права усіма внутрішньо переміщеними особами. Все це ми будемо обговорювати на зустрічі у нормандському форматі. На фронті один загиблий український боєць. Він отримав травми, несумісні з життям. За добу противник атакував 41 раз. Міни великого калібру полетіли у бік Авдіївки, Луганського та Кримського. Із гранатометів гатили поблизу Оріхового, Зайцевого та Пищевика. Загалом обстріляні околиці двох десятків населених пунктів. Трагічна пожежа на Донеччині. У вогні загинула літня жінка. Палало у приватній оселі. Сусіди побачили дим і викликали рятувальників. Та запізно. Вогонь міг довго палати всередині, кажуть пожежники, бо усі вікна були зачинені. Як тільки двері вибили, полум'я розповсюдилось по всіх кімнатах. Аби загасити пожежу, надзвичайники залучили дві автоцистерни. Однак врятувати власницю будинку було неможливо, вона отруїлася чадним газом. Найбільш ймовірною причиною виникнення пожежі – це було необережне поводження з вогнем під час куріння. На момент прибуття пожежного підрозділу будинок був охоплений всередині повністю вогнем, тому що була велика загрузка речей, горючого матеріалу, це речі колишнього використання, меблі, папери. Пожежа була по всій площі будинку. Аптеку пограбували. Крадіжка сталася у Краматорську, коли заклад не працював. Зловмисник відкрив вікно та забрав із каси трохи більше 1000 гривень та потрапив в об'єктив камери спостереження. Спрацювала сигналізація, поліцейські зловили чоловіка у старій частині міста. Затриманому загрожує до 6 років позбавлення волі. Оперативники подивились відеозапис камер спостереження і, незважаючи на те, що було темно, по силуету, по окремим прикметам впізнали вже, ну скажімо так, раніше знайому особу, яка притягувалась до кримінальної відповідальності. І в одному з розважальних закладів його знайшли і затримали. Стоп-хам. Боротьба із нахабством, грубощами та зухвалістю триває. Цього разу наші антигерої – курці на зупинках. Вони не соромляться курити, навіть коли поряд діти.
змушують інших дихати цигарковим димом, а це, до речі, пасивне куріння. Наскільки воно небезпечне для здоров'я та чи є юридичні важелі, аби вплинути на порушників? Валерія Семічихіна шукала відповіді. Олександр – студент. Громадським транспортом їздить на навчання. Сам не курить, тому тим, хто димить на зупинці, робить зауваження. Некоторі звертають на увагу на замечання і відходять самі. Тобто, є нормальні, а є ті, які кажуть, типа, тобі треба, ти відходи. Але таких менше. Мені здається, люди більше прислушуються, тому що ну, якби, розуміють, що курити – це таке, це якби вред, і ти другим теж вредиш. Самі ж курці провини не визнають та спілкуються неохоче. Собрався вибратися, не нахожу мусор. Зараз іду вибратися. А ось Денис курить, проте подалі від натовпу. Я звичайно відходжу в сторону постійно, щоб люди не дихали. Тому що ті, хто не курять, вони більше отримують вреда. Це підтверджують лікарі. Пасивне куріння дуже шкодить здоров'ю. Пасивний курильщик страждає на 80%, тобто ще тяжелі наслідки. Заболівання легких, це якби понятно, заболівання серця, желудочно-кишечного тракту, але ще страждає і ротова полость, очі, нос, кожа. Курців, які наражають на небезпеку інших, можна покарати, кажуть поліцейські. Юридичні важелі для того є – адмінвідповідальність та штраф. Від 3 до 10 мінімумів, тобто від 51 до 170 гривень. Якщо ж порушника ловлять вже вдруге за рік, то штраф виписується вже 100%, це вже становить від 10 до 20 мінімумів, тобто 170-340 гривень. Лише у Маріуполі від початку року за куріння у громадських місцях складено понад 800 постанов. Валерія Семічихіна, Артем Карабецький, телеканал «Донбас». Рятувати життя малюків і навіть приймати пологи. У четверте фонд Ріната Ахметова передав медикам України партію машин швидкої допомоги, серед яких і неонатальні. 23 автівки – це шанс для порятунку пацієнтів саме в дорозі, а завдяки надсучасному обладнанню екстрену допомогу зможуть надавати на найвищому рівні. Які враження фахівців від нових автомобілів – дивіться. Перевозити малюків на руках та не мати змоги надати повноцінну кваліфіковану допомогу. В таких умовах працюють медики у віддалених регіонах України. Але нарешті до станції екстреної допомоги поїдуть оці новісінькі автівки. Це машина якби із казки, тому що в цій машині все передбачено. КЮВЕС – найважливіший з усього обладнання у швидкий для новонароджених. Саме його немає в застарілих вазах і газелях. Можна самих маленьких діток в холодний період часу госпіталізувати в наш лікувальний заклад, де буде зберігатися відповідна температурний режим. Окрім медиків, автівки оглядають і техніки. Механік Андрій Діденко приймає машини класу «Б», що поїдуть рятувати людей на Донеччині. Прекрасно. Железный конь приходит на смене УАЗиком. 2,2 литрика, 130 лошадей. Движок очень экономичный. Для наших дорог, в принципе, адаптировано. І медики, і водії одностайні. Терпець уривається, коли машину кидає з боку в бік на бездоріжжі. Нові неонатальні автівки європейського зразка та реанімобілі витримують випробування українськими дорогами. В Мар'їнці. Это очень сложный участок у нас. И в Мариуполе, в Кальминском районе, в Кальминской подстанции. Оборудовано по высшему, я считаю, разряду. Аппаратура вся современная. Вже вчетверте фонд Ахметова передає медикам України надсучасні автівки для порятунку людей. На сьогодні це рівно половина від обсягу, що буде наданий до кінця року. Є серед машин і позашляховики, які дісталися віддалених сіл. Така підтримка – ініціатива президента Володимира Зеленського та особисте рішення Ріната Ахметова. Своєобразний екватор, 100 машин уїхали в міста, села, райони України спасати життя людей. Це безпрецедентний по своїм масштабам частний проєкт в області машин скорої допомоги, в області неотложної медицини за 28 років незалежності нашої країни. Я хочу, звичайно, подякувати в першу чергу і нашому президенту
який в перші дні своєї роботи дуже активно, скажімо, звернув увагу і на систему охорони здоров'я. А я хочу сказати і фонду Рината Леонідовича Ахметова за такий щедрий подарунок. Наша лікувальна установа, вона дійсно потребує, тому що три відділення – це самих маленьких діток, які потребують такого медобладнання. До кінця цього року в рамках проєкту «200 швидких для України» до Заходу, Сходу, Півдня та Півночі країни передадуть ще 100 автівок. Така кількість задовольнить потреби і медиків, і пацієнтів. Вікторія Чистюхіна, Юлія Покідіна, Володимир Конопля, Євген Якунін для телеканалу «Донбас». Розпочинають уроки з обіймів та мріють викладати танці на фізкультурі. Завдання сучасних вчителів – зацікавити учнів та завоювати їхню повагу. У Маріуполі з професійним святом вітають педагогів. Що тримає на роботі викладачів із 50-річним стажем? То як потрапити в десятку найкращих вчителів країни у сюжеті Валентини Чурікової? У Маріупольському профліцеї пані Алла викладає фізкультуру за своєю оновленою програмою. Замість бігу вчителька надає перевагу ходьбі. Разом з дітьми роблять зарядку, лежачи на матах, займаються на тренажерах. Викладачка мріє танцювати на уроках. Я хотіла б ще це вести. Це моя мрія. Вчителькою фізкультури Алла Миколаївна працює вже 50 років. На пенсію ще не збирається. Каже, обожнює свою роботу. Вот эта обратная связь, вы знаете, она настолько производит на тебя внутреннее глубокое впечатление, что даже ты идешь нехотя, усталый, болеет, переступил порог, столько энергии появляется, столько бодрости. Енергійна і бадьора також викладачка Тетяна. Жінка працює в школі-інтернаті. Перед уроком учні обов'язково вітаються з Тетяною Петрівною. Дівчата завжди обіймаються. Діти, про яких кажуть складні та замкнуті, під керівництвом викладачки стають веселими та добре вчаться. Знають, з Тетяною Петрівною можна бути відвертими. Прикольне, хороше, заботливе. Активне, веселе, любиме. Дружелюбне, міле. Добре, красиве. Цього року пані Тетяна потрапила до десятки найкращих педагогів України за те, що вчителює серцем. Чаще повторять, чаще їм потрібно прочитати, слідити за речою, іноді по кілька разів попросити, щоб кожен повторив, щоб правильно виговорили. У нас як одна сім'я. Нет вот этих вот булінга, шума, драк таких. Все, ну, з дитинства вони всі вместе живуть, і вони привикли, що це одна сім'я. У Маріуполі педагогів вітають з професійним святом. За знання і турботу вчителям завдячують і діти, і батьки. Ви – локомотиви, які міняють мировоззрення, створюють форму і содержання нашим дітям. Кращим педагогам міський голова вручив почесні грамоти і пам'ятні подарунки. Валентина Чурікова, Нестор Бондаренко, Віктор Зубенко, телеканал «Донбас». Як підготуватися до іспиту та за одну ніч і не заснути? У рубриці «StudLife» ми розповідаємо про секрети та лайфхаки студентського життя. Цього разу розкажемо про натуральні енергетики – кава, зелений чай, женьшень або гуарана. Які стимулятори вживають маріупольські студенти, знає Анна Слюсарєва. Анастасія, шестикурсниця, каже, коли жила в гуртожитку, до іспитів завжди готувалася разом з подругою, переважно вночі. Ми вслух читали друг другу відповіді на питання якісь, вот, або обговорювали, наприклад, вот, якийсь конкретний вопрос на зачет. В ход йшли енергетики, йшло кофе, я навіть пила таблетки кофеїна. В общем, не знаю, як так виходить, що вночі вчитися получалось лучше, ніж днем. А ось третьокурсник Олександр, щоб не заснути, вмивається та п'є сік, іноді каву. Запевняє, головне витримати переломний момент. Момент після, там, не знаю, часу-двох часов ночі, ти сидиш і просто в якийсь момент мозок перестає воспринимать інформацію вообще как-либо. Просто надо перетерпеть какое-то время, там, может, час, там, перетерпеть полчаса, і потом воно, в принципі, все воспринимается дальше неплохо. Тетяна Горохова – викладачка. Коли була студенткою, готувалася до пар вночі. І у неї були свої лайфхаки. Коли я дуже хотіла спати, я ставала в планку. Ну, це реально, там, 30 секунд, там, якось, там, я не знаю, перезавантаження.
Або дуже-дуже допомагає, коли ти змінюєш розумову діяльність на фізичну. Ну, тобто, якщо ти нікому не заважаєш вночі, можна навіть потанцювати. Кава, елеутеракок, пуер, женьшень, шоколад або енергетичні напої. Які стимулятори вживати безпечно для здоров'я, а які можуть зашкодити? Лікарі запевняють, усі натуральні стимулятори вживати можна, але в міру. Адже багато чашок тієї ж кави може призвести до синдрому нервового перезбудження. Уберіть кофе, пойдіть лучше, ті ж дрова покаліть, попригайте, візьміть скакалку, попригайте. Я навіть пацієнтам кажу, отожміться від пола, дайте фізичну нагрузку. Дуже добре знімає ту ж усталість вода. Ідіть, прийміть контрастний душ. А ось вживати енергетики медики взагалі не рекомендують, адже такі напої можуть викликати залежність та зайву вагу. Анна Слюсарова, Артем Карабецький, телеканал «Донбас». І щоб хоч трохи виспатися, українські студенти запропонували перенести пари на годину пізніше. Звернення з'явилося на сайті електронних петицій президента. Тож, чи реально таке зробити і від кого залежить розклад занять у вишах? Про це розкаже Олена Успенська. Євген приїздить до вишу на мотоциклі, аби встигнути на пари. Вони розпочинаються о 8:00, а хотілося б пізніше, зізнається студент. Якщо пари будуть на 9:00, буду більш в трезвому умі приїжджати, тому що ще сонний буває. Такої ж думки автор петиції, який збирає підписи на сайті президента за те, щоб в українських вишах пари розпочинались о 9:00 годині. Мовляв, тоді студенти не просплять заняття і краще вчитимуться. Дехто з цим погоджується, інші – ні. В 9:00 можна поспати подольше, і тоді мозок буде краще працювати. 8:00, тому що дуже поздно приїжджаємо додому після пар. В основному по 5 пар. Лучше в 8:00, мені кажеться. Якщо дуже багато пар, то вони будуть закінчуватися ще позже. За тиждень петиція не набрала й сотні підписів. Тим часом у вишах наголошують – початок та розклад занять – компетенції адміністрації навчального закладу. Інші вузи, я знаю, починають свої заняття. І о 8:30, і о 9:00, і це залежить від того, яке це місто, яка там ситуація з трафіком на дорогах, чи нема заторів. Це ніяк не залежить ні від президента, ні від Міністерства освіти, а це визначається виключно університетом. Пані Тетяна вчилася на фельдшера півстоліття тому. Каже, в її закладі студенти приходили на 8:00. До 12:00 ми закінчували, щоб після десь часу йти на практику. Крім того, в вишах нагадують, при будь-яких незручностях студентське самоврядування може звернутися до ректорату і попросити перенести початок занять на інший час. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас». Время новостей Донбаса продолжает стежити за подіями в регіоні. На все добре.